До Нового року залишається 2 тижні. Харків'яни та жителі області вже активно готуються до свята. Атмосфера тому сприяє. Навколо все більше вітрин із святковими прикрасами. Ледве не на кожному перехресті – ялинкові базари. Які саме дерева наразі користуються попитом у харків'ян та скільки коштують зелені красуні, дізнавались наші журналісти. На ринку на Холодній горі не так вже й багато покупців. Дехто з них мають сумніви в законності такого продажу та зрубу дерев. То, що дорого, і то, що те саме, такої грязі, от це все, і такі єлі. Як можна зробити таку ёлку? Де це взагалі видано і хто розрішає? В нашому віці вже веточку поставили, хватить. Я вважаю так. Продавці просять за деревця мінімум 350 гривень. А ці ялинки чіповані, чи є якісь документи на них? Є, і чіповані, є і документи, і чіп. Дехто з перехожих каже, роками користуються штучною ялинкою. Штучна ялинка хороша, ну, будемо так, витривала, зберігається довго, так що я за. І економимо дерева, не ріжемо. На легальних ринках у центрі міста зовсім інша цінова політика. Від розміру та пишності ялинки або сосни залежить ціна – від 500 до 4 тисяч гривень. Є фірмові ялинки, тобто Норманд, Фрайзер і зелена звична ялинка. Ну і сосни у нас кримочка, всі теж красиві, пушисті, високі, є маленькі, кому що треба. Букетики 20 гривень, 30. Бабушки просто можна дати безплатно, хай святкують Новий рік. У продажу є й такі породи дерев, що при пильному нагляді зможуть простояти досить довго. Це ялинка Норманд, імпортна ялинка. От ми зараз її встановлюємо такий горшок, який буде під пісочок, який буде поливатися. І люди вже у нас беруть кілька років, і вона дуже хорошо стоїть. Продавці запевняють, дотримуються усіх вимог щодо легального продажу зелених красунь. Для продажи нужны чипы, конечно же, на сосны. Вот. На импортные елки нужно экологические документы, то есть прохождение таможни, экология достаточно. Вот. Договор. Есть определенные инструкции, мы платим налоги, допустим, платим за договор, покупаем официально елки, нам дают чипы и все хорошо. Тим часом харківські лісгоспи вже оприлюднюють ціни на дерева. У Чугуєво-Бабчанському кримська сосна з завишки до 1 метра коштуватиме від 120 гривень. За 5-метрову попросять 636. В Ізюмському лісгоспі найменша ялинка обійдеться в 50, до 6 метрів – 700 гривень. Еліна Бардакова, Євген Карпенко. Вечірні новини.